Міський голова Чернівців Роман Клічук оприлюднив список найбільших платників до місцевого бюджету за перше півріччя цього року, крім державних та муніципальних підприємств. У першій п'ятірці опинилася фірма «Рома», яка зайняла перше місце у топі. Друге місце – «Межзавод», третє – «Епіцентр», четверта – чернівецька філія «Бортне – це Україна» і п'яте – ФОП «Віщук» – мережа магазинів «Нива». Також своєму пості Роман Клічук подякував підприємцям. Ваша праця та сумлінна сплата податків допомагають не тільки наповнювати наш бюджет, але й підтримувати наших захисників, реалізовувати важливі соціальні та інфраструктурні проекти, забезпечувати краще майбутнє для кожного мешканця. Разом ми можемо все.